казати, кричати про те, які є ми, я і ти. Я не буду брехати, неправду казати, ламати все те, що веде до мети. Але хтось поясніть, що я бачу. Всі ці сни, які хочу сказати. Всі ці сни, які хочуть кричати. Всі ці сни, про те, які є ми, я і ти. Она сейчас скажет, что еще раз это. На самом деле, давайте следующий.